Подзвонив директор ВАЦУ і запропонував подати документи. Він спробує організувати так, щоб я змогла навчатись на першому поверсі. Нормально побалакали. Він запропонував приїхати, але його зараз немає в місті. Він на якійсь там нараді в Олександрії, але сказав, що як він тільки буде в місті, то він подзвонить мені, ми зустрінемось і домовимось про це.